Телеканал «Відкритий» святкує день народження. Нам 4 роки. За цей час наші журналісти побували в різних місцях. Все, аби ви, глядачі, були завжди в курсі подій. Ми висвітлюємо новини Дніпра, регіону, України. З перших днів Великої війни ми 24/7 на інформаційній передовій, аби ви отримували лише перевірену та офіційну інформацію. Як ми працюємо для вас, дивіться у наступному сюжеті. 24/7, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік. І так 4 роки відкритий в етері. Наші журналісти, оператори, редактори, режисери монтажу та десятки інших людей, яких ви не бачите за кадром, щодня працюють для вас. А скільки до ефіру? До ефіру 10 секунд. Щодня з вами в ефірі ведучі Вікторія Вахрушина. Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Та Валерія Майна. Про головне на цю годину. Далі. Іноді буває важко, дійсно. Я знаю, що, напевно, цього не помічали там ніде, але в мене буває, коли зараз військовополонених наших повертають, коли якісь там такі сюжети про те, як людина там лишилась усього, про те, як там той самий пес Крим, який залишився на уламках будівлі. Дійсно важко не заплакати. В мене навіть бувають сльозяться очі, але я потім якось так себе збираю докупки і думаю, так, треба розказати. Не треба свої емоції проєктувати на когось іншого. За 4 роки ми створили для вас майже 10 тисяч новин, зняли 5 тисяч репортажів. І попри війну ми продовжуємо тримати свій фронт інформаційний. Працюємо під обстрілами. Ми тоді їздили до Кривого Рогу, тоді затопило понад 100 будинків. У людей просто вони не знали, куди йти, куди їхати. Ми поїхали до них, поспілкувалися з ними трошечки. Якраз зайшли у один із дворів. Люди почали з нами спілкуватися, чуємо ракета, не розуміємо, що відбувається. Люди там привикші трошечки, тому вони більш спокійно відреагували. Ми якраз включаємо камеру, вибух, ми присідаємо всі. Така в глазах паніка, але розуміємо, що треба далі працювати. І розповідаємо про те, коли часом слів бракує. Була кімната його угловая, а це моя була. Десь 15-12. Він 10 хвилин так заснув. Сина тут в коридорі лежав. І коли ракета упала, він встиг мене витягнути, а його вже ні. Відкритий завжди відкритий. За 4 роки ми прийняли тисячі гостей на майданчиках Фреш та Шах і Мат. Провели майже 4 тисячі прес-конференцій. Прес-центр відкритого – це комфортний простір для твоїх думок. Тут джерело корисної інформації. Тут зустрічаєш людей, відданих своїй справі та Україні. А поки наша команда готує для вас актуальні новини, ви можете переглянути всесвітньо відомі фільми та серіали. А ще ми не припиняємо і готуємо для вас нові проєкти. Один з них – близько до серця. Проєкт про те, як війна відгукується в серці кожного з нас. У ньому – відверті історії та практичні поради. Збираємо ці історії, співпереживаємо разом з цими героями, разом з ними плачемо і сміємося. І мені здається, що нам зайшов цей проєкт. На Дніпропетровщині ми єдині, де є такий проєкт «Близько до серця», і ми цим пишаємося. Відкритий. Усе наживо і з перших вуст. Нас дивляться майже 1,5 мільйона глядачів. Відкриваємо, інформуємо, заряджаємо. Для вас працюють Ольга Величко, Олег Родіонов та вся команда телеканалу «Відкритий».